Побачити зсередини, як працює найбільше металургійне виробництво міста та країни. Таку мету поставили перед собою депутати Криворізької міської ради нового 8-го скликання, відвідавши територію ArcelorMittal Криворіг. Обранці відвідали коксохімічне виробництво, а також побачили в дії машини безперервного литя заготовок. Усім залишились приємно враженими, адже в ці проєкти підприємство вклало мільйони доларів інвестицій в рамках оновлення виробничих потужностей. Самим депутатам потрібно ознайомитись з виробництвом, як саме ллють сталь, як виникає потужність ця наша і подальше виробництво сталі. Ознайомитись з самим виробництвом, побачити, що не так страшно, як це вхвалюють деякі. Поступова планомірна модернізація промислових потужностей – курс, якого додержується керівництво ArcelorMittal Кривий Ріг. Відкритість в цьому питанні наглядно демонструє екскурсія для депутатів міської ради. Під час візиту останні мали змогу не тільки ознайомитись із роботою підприємства, а й одразу поставити будь-які питання, які їх цікавили. Ми раді тої можливості, яка нам представилась, показати наше производство, показати наші досягнення, показати те, як ми собираемся и обновляем наше производство и та программа, которая будет закончена до 2023 года, обновление производственных мощностей, она даст возможность существенно улучшить экологическую ситуацию в городе. Я думаю, депутаты остались довольны увиденными новыми нашими коксовыми батареями, машинами непрерывного литья заготовок. Міські владі підтримують такі ознайомчі екскурсії для новообраних депутатів. В такий спосіб вони отримують наглядне уявлення специфіки роботи найбільших промислових підприємств міста, які до того ж є найбільшими платниками податків до місцевих бюджетів. Я сьогодні спілкувався з розливщиками сталі, з сортувальниками на МНЛЗ, з коксохіміками. От багато пам'ятають фільм «Железний чоловік». Так вот, на самом деле, настоящие железные люди – это здесь работают. Это коксохимики, металлурги. И вообще, в принципе, железные люди, которые делают экономику нашей страны, живут здесь, в Кривом Роге. Поэтому важнейшая составляющая работы городской власти, которую поставил задачу наш мэр Константин Павлов, это объединить усилия промышленных предприятий, городского бюджета, государственного бюджета для того, чтобы город развивался. Зусиллями міської влади та ArcelorMittal Кривий Ріг реалізовуються спільні освітні програми. Здійснюється оновлення інфраструктури Кривого Рогу. Результати цієї взаємодії вже дуже скоро побачать та відчують мешканці міста. Олександр Фофілатів, Олексій Васильченко, Перший міський.